Про створення самооборони, прийом тимчасових переселенців та допомогу для фронту голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушко прозвітував про роботу за 2022 рік, розпочав із спогадів про 24 лютого минулого року. Ніхто ніколи, напевно, що й не думав, що прийде той час, що саме таке може відбуватись тут у нас, де ми були так далеко від зони бойових дій безпосередньо. І хоч і війна вже тривала з 2014 року, але вона була більш такою локальною, а тут ми бачимо завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців. Я пам'ятаю, як колони їхали. Прикарпаття від початку повномасштабного вторгнення стало тилом для тих, хто рятувався від окупантів. Відтак, каже голова РВА, Коломийщина теж прихистила в себе внутрішньопереміщених осіб. 37 тисяч Коломийщина прийняла внутрішньопереміщених осіб. Найбільше прийняла територіальна громада Коломиї, це 14 тисяч таких людей. Сьогодні в нас проживає 10 тисяч переселенців. І хочу сказати, що 92% все-таки людей жили у приватному секторі, це наші громадяни, жителі все-таки відгукнулися і прийняли цих людей у ту важку хвилину, коли їм потребувала така допомога. Та головним завданням була підтримка фронту, наголосив Глушков. Ми змогли зорганізуватися з громадами на підтримку Збройних сил України і всього було більше 150 мільйонів гривень громадами нашого району, спрямовано на різні заходи щодо підтримки Збройних сил України. Це дуже величезна сума, як на мене, але мені приємно, що ні по одній громаді в мене не виникло питання, чи потрібно допомагати Збройним силам України, в тому числі територіальній обороні, чи не потрібно. Далі потрібно було формувати територіальну оборону для збереження порядку. Дуже важливо було якнайшвидше зробити все можливе, щоб тут сформувати територіальну оборону, яка була б здатна дати відсіч ворогу, а також найбільше на той час було питання щодо диверсійно-розвідувальних груп. Ми дуже добре з вами пам'ятаємо, що відбувалося, оці мітки, які розмальовувалися всюди, повідомлення безкінечні про замінування тих чи інших об'єктів. Це була робота не когось одного, це була спрямована така мережа розгалужена. Але й цього було замало, каже очільник Коломийщини. Відповідності до рішення Ради оборони області, після створення батальйону територіальної оборони, ми відповідно побудували необхідну цілу систему територіальної оборони з фортифікаційними спорудами для того, щоб в разі потреби ми могли дати відсіч ворогу. Далі в адміністрації вирішили запровадити флешмоб дрон для ЗСУ. Дрон для ЗСУ. І хочу сказати, перший такий дрон знову ми почали з себе. Знову ж таки, працівники адміністрації, районної ради, інші державні службовці зібрали гроші, власні пожертвування, і ми придбали перший такий дрон. Завтра ми хочемо передати 55-й дрон у межах цієї акції. Також медзаклади Коломийського району приймають на лікування та реабілітацію поранених військовослужбовців. У нас на базі медичних закладів проходять лікування, реабілітацію наші воїни. Ось. І я дякую всім, хто долучається. У нас прийняті програми, виділяються кошти. І фактично за рахунок бюджетних коштів ми в повному об'ємі забезпечуємо забезпечення необхідними ліками, необхідною допомогою для наших воїнів. І знову ж таки, є багато воїнів, які приїжджають на лікування, їх привозять евакуаційні ці поїзда санітарні з інших областей, де вони проходили службу, де нема тут їхніх рідних, близьких, то ми так організували роботу з громадами, що кожна громада долучається до підтримки, виділяє кошти, купує все необхідне. На закінчення голова військової адміністрації зазначив, що в районі всі навчальні заклади та великі підприємства облаштували сховищами, які під час повітряної тривоги приймають громадян. Вцілою поставлені перед владою завдання вдалося виконати, підсумував Любомир Глушков. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».